Україна – лідер серед країн Європи за темпами зростання цін на продукти. З початку року споживчий кошик українця подорожчав на 20%, і це ще не межа, попереджають у Держкомстаті. Гліб Гаврилов дізнавався, які продукти влетять у купійчину і чому. За останні 3 місяці ціни на прилавках стрімко повзуть до гори. Подорожчали не лише сезонні овочі, але й хліб та молочка. Не оминуло здорожчання і м'яса. Найбільше в ціні зросла курятина, а також ті продукти, на які підвищений попит. Скільки зараз коштує хліб? В середньому вже 17,5-18 гривень за кілограм по Україні. А це означає, що люди шукають, що можна купити дешевше. Дешевше – це крупа. Вона коштує зараз від 8 гривень там, до 10 гривень. Ну, якщо ми беремо великі міста, то, звісно, від 10 гривень за кілограм. Постачальники підраховують, якщо взяти вартість борщового набору, вона збільшилась майже на 50% порівняно з аналогічним періодом за минулий рік. Та зростання цін на деякі види продуктів є невиправданим, кажуть експерти. Інфляція склала з початку року лише 7%. А деякі продукти подорожчали вже навіть на 90% і навіть на 100%. В середньому соціальні продукти подорожчали з початку року на 20%. Тобто ми бачимо, що вони всі випереджають зростання інфляції. Останні кілька місяців підняття цін відчутно вдарило по кишені, кажуть покупці. Подорожають кожен день. То 15, то 16, то 17 там хліб. І молочні продукти скоро будуть заоблачні, причому, якщо б це були хоч продукти. А ось продавці цього столичного ярмарку переконані, восени ціни не змінювали. Ні, не піднялися. У нас капуста 8 гривень. Груша, наприклад, чуть дорожче стала, чуть-чуть, буквально там на гривню. А от картопля, чесник в цьому році дуже дешевий також, бо теж дуже гарний урожай. Я думаю, що ціни не будуть підніматися. За прогнозами експертів, ситуація стабілізується після нового року. А поки що на святковий стіл доведеться трохи витратитись. Собівартість традиційного олів'є зросла на 26%, тож кілограм новорічної страви коштуватиме тепер 56 гривень. З приходом зими ціни на цитрусові знизяться. Яблука та сухофрукти коштуватимуть стільки ж. А вже навесні очікують спад цін на овочі. Гліб Гаврилов, Олексій Шватов, подробиці, телеканал Інтер.